21-річний військовослужбовець вистрелив собі в голову з автомату. Трагедія відбулась вчора ввечері під час зміни нарядів на території військової частини ВМС в селище Радісне Одеської області. Відомо, що загиблий з минулорічного прозову з Умані служив на посаді водія електрика. За словами колег, після недавньої відпустки він перебував в позитивному настрої. Встановлено, що жодних конфліктів даного військовослужбовця не було, та причин скоювати такий крок, явних причин таких не було. Але ці обставини будуть додатково встановлені в ході досудового розслідування.